Можна я заколядую? Можна, колядуй. Господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році, щоб множилися статки, і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо, щоб зелося. В мене гарні чобітки, маю теплий кузусок та порожністі місок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну, а ви ж мені на свято накривайте стіл багато, смак ковбаски, сиру, тріски, можна яблука й горіски, торт